Творче твоя любов і збирала мене від віки. З тисячі тільки одну квіту вінець чистий дів. Ти відкрив мені світ твоїх промінних слів. Я заручена днась Христу царю царів. День заручена віки, час вітання любов. Херувими летіть, сяйві Бога і слова, жениху моєму, зложити поклін любові, благодаріте його, благодаріть його. Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі і слухачі каналу «Живого телебачення». Мене звати сестра Єфросинія Сеник, належу до згромадження сестер святого Йосифа, обручника Пречистої Діви Марії, Української греко-католицької церкви. З січня 2023 року мешкаю у нашому домі в Саскатуні, Свято-Воскресенській обителі, на території якої я зараз знаходжуся. Поруч є наш храм блаженних сестер Олімпії і Лаврентії. Хотіла би поділитися з вами історією свого покликання під покровом святого Йосифа. Народилася я у багатому на джерела, родючі поля, ліси й історичні пам'ятки в селі Чернилиця на Івано-Франківщині. Була найстаршою із трьох дітей. Господь заклав міцний фундамент для мого покликання, подарувавши добрих, люблячих, жертвенних батьків та глибоко віруючу бабцю. З бабцею я любила в дитинстві ходити до церкви на хори, а в 13 років перебрала естафету її співу у церковному хорі. Однієї осені, рівно 30 років назад, отець парох Ярослав Біляєв виголосив, що на нашій парафії буде проходити восьмиденна свята місія. На початку листопада приїхали два отці-редемтористи і дві сестри-йосифітки. У неділю ввечір після першої науки отець-місіонер заохотив усіх брати активну участь у богослужіннях та приступити до святих тайн покаяння і Євхаристії. Сестри дуже гарно співали і займалися з дітьми та молоддю. Уже у понеділок зраненька я поспішила до церкви, щоби скористати зі святої сповіді. Старенький отець-сповідник заохотив мене, як і всіх інших, сповідатися із цілого життя. А в кінці сповіді запитав, чи ти би не хотіла бути як ті сестри? Я ж взагалі вперше бачила черницю у своєму житті і нічого не знала про них, тому й відповіла. Не знаю. Я відійшла від сповіді, а те запитання ніби приклеїлося до мене. Впродовж тижня я брала участь у всій програмі місій. Сестри займалися з дітьми і молоддю, навчаючи їх духовного співу, катехізму, Ісусової молитви, розповідали про себе, а в кінці залишили свою адресу і сказали, що ми можемо їм писати і навіть приїжджати. Я взяла адресу. Коли дізналася, що сестри посвячені Богові під покровом святого Йосифа, то вдома відкрила молитовник християнської родини, щоб знайти якусь молитву до цього святого. Їх було дві. Згадай непорочний обручнику, молитва у всякій потребі, та хоронителю очі дів, молитва про збереження чистоти. Я почала їх молитися і швидко вивчила на пам'ять. А коли прийшла до монастиря, то виявилося, що саме ті дві молитви входять до щоденного правила сестер Йосифіток. Любов до святого Йосифа привилася цілій нашій сім'ї. Десь через місяць після доленосного запитання отця-сповідника, чи ти би не хотіла бути як ті сестри, прийшла відповідь – так. Звідки ж вона прийшла? Напевно, з наверненого і напоєного молитвою серця.
З моменту місії Господь торкнувся моєї душі. Усе те, що до того часу я виконувала ні без примусу, неохоче, річна сповідь, недільна служба Божа, щоденна молитва, ожило, розбудило бажання більшого. Мене зацікавила вервиця. Згодом ми майже цілою сім'єю молилися її щовечора. Почали регулярно приступати до святих тайн. Я почала переписуватися з однією з двох сестер. Листи від сестри з монастиря впродовж 9 років мого очікування на сповнення бажання бути посвяченою Господеві були великою підтримкою, допомогою в розпізнаванні покликання та просто проявом щирої людської дружби, за що я їй нині дуже вдячна. Через 2 місяці після місій, у січні 95-го року, пані Гімость Віра організувала поїздку для молоді до Львова. Для дівчат – до сестер Святого Йосифа, а для хлопців – до монастиря отців редемтористів. Батьки з острахом відпускали своїх дітей, побоюючись, що брати і сестри не затягнули їх до монастиря. Моя мама не встояла перед моїм проханням: «Мамо, не позбавляйте мене єдиного щастя!» І відпустила. Від тієї поїздки і з кожною наступною зустрічю із сестрами моя любов до сестер Святого Йосифа зростала. Коли я дізналася, що в нашій церкві існують різні монаші згромадження, то трохи побоювалася знайомства з ними, щоб бува не полюбити якийсь інший монастир більше, ніж сестер Йосифіток. Але ставалося все навпаки. Чим більше траплялася нагода запізнатися з іншими сестрами, і навіть в період студентських років духовно формуватися під їх проводом при парафії Різдва в Івано-Франківську, тим більше я розуміла, що моя стежина веде до порога сестер Йосифіток. Благодать ясного, виразного Божого поклику до конкретного згромадження була і залишається нині цілковитим Божим даром, без жодної моєї заслуги. Часом я жартувала, що не мала вибору – йти до монастиря чи не йти, і до якого йти. До глибини зворушена Божою любов'ю з моменту місії 94-го року я не бачила іншого кращого способу, як відповісти на ту любов, як лише цілковито посвятитися Господеві. Зі свого бажання я звірялася Отцю у сповіді. Отець Парух кілька років мене випробовував, аж врешті потвердив ідентичність мого покликання. А коли я закінчувала школу, то порадив мені іти ще вчитися в вузі. Казав, що якщо я маю покликання, то й 5 інститутів його не загасять. Коли я була на 4-му курсі Прикарпатського університету, то кілька моїх приятелів поступило до сестер воплоченого слова. Я подумала, що напевно настала й моя черга. І почала молитися до Святого Йосифа, щоб розпізнати Божу волю. Поїхала до Львова на зустріч з головною настоятелькою сестер Святого Йосифа. Сестра-настоятелька вислухала мене і порадила не переривати навчання, а закінчити його зі своїми одногрупниками. Цей зовнішній знак супроводжувався внутрішнім, черговим об'явленням Божої любові, що Бог не буде мене ані на краплину менше любити, поступлю я до монастиря після 5-го чи після 4-го курсу. Коли я була на 5-му курсі, мене почав атакувати помисел. А що, якщо ти змарнуєш своє життя в монастирі? На противагу йому спало на думку слова зі Святого Євангелія. Хто своє життя зберігає, той його погубить. А хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Коли перша спокуса була відбита Божим словом, приступила друга. А що, якщо тебе не приймуть? Ця тривога засіла в душі якийсь довший час. Але врешті я вирішила, що поїду до матірнього дому в Циблові, де був новіціат, сяду під старезною липою і нікуди звідти не піду.
Між державними екзаменами я почала молитися дев'ятницю до святого Йосифа, щоб він вказав, у який день маю прийти до його дому. 8 червня 2004 року я подала документи на вступ до згромадження. Сестра-настоятелька поблагословила мене і подарувала іконку святого Йосифа з дитятком Ісусом і білою лілією на руках. До монастиря я пішла з благословення батьків. Бабця перед своєю смертю заповіла мамі, щоб та не боронила мені, якщо я захочу піти в черниці. Для мами ж незаперечним аргументом були слова Христа: «Не ви мене вибрали, а я вас». Якщо Бог вибирає, то людина хіба сміє перечити? Батько не вважав мій вибір кращою часткою, але шанував свободу вибору кожної із нас. Перед вступом до монастиря мені снився сон. На відстані стоїть сестра Йосифітка із двома білими голубами на руках. І ось одна голубка здіймається і летить просто до мене. Коли я просилася на кандидатуру, то на стіні головного дому побачила репродукцію ікони отця Ювеналія Мокрицького «Йосиф з двома білими голубами». Тоді я зрозуміла, звідки були голуби у моєму сні. Щороку я з особливим трепетом готувалася і святкувала День святого Йосифа, духовно єднаючись із родиною улюблених сестер. Яка ж я була щаслива, коли головна настоятелька назначила наші облечини на другий день різдвяних свят, коли ми святкуємо День нашого святого опікуна. Після вступного формаційного періоду кандидатури і новіціяту Боже провидіння повело мене стежками харизми згромадження. Праця з дітьми в дитсадку і на парафії в Дрогобичі, праця з біженцями, молоддю та турбота про красу Божого храму у Кракові, а з 2023 року служіння в осередку тривалого догляду найвищого ступеня Української греко-католицької церкви в сонячному місті Саскатуні в Канаді. Наші сестри в Саскатуні, за прикладом святого Йосипа, який дбав про всі потреби святої родини, дбають про забезпечення духовних, фізичних та психоемоційних потреб осіб на їх останньому етапі життя. Як ми знаємо з історії Старого Завіту, коли в єгипетському краї лютував голод і не було хліба, усі казали: «Ідіть до Йосифа». Так як старозавітній патріарх Йосиф зберіг земний хліб, так новозавітній праведний Йосиф зберіг небесний – Ісуса Христа. Заохочую усіх вас, коли відчуваєте брак, нестачу чогось матеріального чи духовного, ідіть до святого Йосифа. Давайте зараз представте йому свою потребу, і ми разом піднесемо до нього молитву. Згадай непорочний обручнику Пречистої Діви Марії, а мій найбільший опіконе святий Йосифе, що від віків не чувано, щоб хто-небудь, що взиває твоєї помочі й опіки, залишився непотішений. Цією надією оживлена, приходжу до тебе і з духовним жаром душі тобі цілком поручаюся. Не відкидай просьби моєї, о вибраний Отче мого Спасителя, але зволь її ласкаво прийняти і вислухати. Амінь. Слава Ісусу Христу!